Надзвичайники закликають подбати про безпеку під час негоди. Пішоходам потрібно враховувати ускладнення погодних умов. Водіям радять без потреби не виїжджати на великі відстані на власному автомобілі. Водіям рекомендуємо укомплектувати власний автотранспортний засіб сніговою лопатою, тросом та забезпечити достатню кількість паливомастильних матеріалів. При собі мати термоси з гарячим чаєм та заряджений мобільний телефон, також теплі речі, ковдру для можливості зігрітися у разі виникнення надзвичайної події та утворення снігового затору.